Всеукраїнська молодіжна баскетбольна збірна готується до юнацького чемпіонату Європи. Той за місяць стартує у Фінляндії. Тренувальний табір баскетболістів приймають черкаси. Сюди з'їхалось 16 молодих спортсменів з різних куточків країни. Серед них і 19-річний Святослав Михайлюк, який вже за 2 роки грає за американську баскетбольну команду «Канзас». Чи зігралася команда, які шанси перемогти, розпитувала Яна Федоровська. Нині в парку «Сосновий бір» бігають не черкащани за здоровий спосіб життя, а молодіжна збірна України – гравці до 20 років. За 20 спортсменів з усієї України з'їхались на тренувальний табір, який влаштували у Черкасах. Готуються до юнацького чемпіонату Європи. Спеціально на матч завітав захисник американської топ-команди NCAA «Канзас Дейхоукс» Святослав Михайлюк. До цього він на малій батьківщині не був 2 роки. Проте навіть зараз весь час відводить для тренувань. Нам поставили завдання максимум виграти медалі, незасних цілей, тобто лідерів команди, привести збірну до перемоги. Якби я являюсь одним з лідерів команди, і на це дуже велика відповідальність. Надії в збірні покладають не лише на Святослава. Тренер команди Максим Міхельсон каже, хоч переважно лідери команди вже визначені, проте кожний гравець має своє місце. Саме від цього залежить перемога. Я работаю с этой сборной, начиная с кадетской, если говорить про сборную. Вообще с этим возрастом уже последние 10 лет всех игроков знаю. Работал здесь абсолютно со всеми игроками, за исключением троих. За місяць до чемпіонату, каже тренер, команда має зігратися, підтягнути фізичну підготовку та вивчити кілька нових комбінацій. Загалом на спортсменів чекає важкий та виснажливий період. Ми розбили кожен з етапів, всю цю інформацію розбили на частини на кожен з етапів. От задача зараз ігроків освоїти 2-3 комбінації, освоїти один із варіантів защити і вже непосередньо на першому ж турнірі це все діло показати. Тобто немного інформації, але повинні ідеально все освоїти. Визначити сильні та слабкі сторони, кажуть уже гравці, допоможуть і майбутні товариські матчі. Через кілька днів збірна полетить до Греції. У нас всі ігроки сильні. На чемпіонаті Європи ми рахуємо на найвисокі місця і потрібно ставити цілі поетапно. Тобто першою нашою цілею буде зіграти добре в групі і в групі зайняти місце повище. Тобто у нас будуть перші 3 ігри в групі, ну, ми рахуємо взяти 3 перемоги в них. Чемпіонат Європи стартує 16 липня у Фінляндії. Звідти, сподіваються баскетболісти, вперше в історії таки привезуть переможні медалі. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Віка, новини.